Олені Ласько 74 роки. Вона – переселенка з Донеччини. Тікала від війни 9 серпня 2022-го, бо власне селище перетворилось на пекло. Почали хати навкруги мене падати, скло вибите, на доріжках у дворі снаряди. Люди або повиїжджали, або вимирали, води немає, світла немає, зв'язку немає, нічого немає, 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 немає. Переселення, геноцид та етноцид. Те, що росіяни зараз роблять із українським народом, протягом десятиліть робили із греками Приазов'я, розповідає пані Олена. Останні 20 років вона вивчала їхню історію та культуру, цікавилась грецькою вишивкою та відтворювала її. Там такий смак, там таке... Двохтисячолітня висока культура закладена, що це загубити не можна. Котиків собачок? Ні, немає котиків собачок. Квіти, природа і філософські думки про світ. В одному з освітньо-культурних центрів Дніпра відкрилась виставка пані Олени. На ній відтворена майстриною 31 унікальна вишивка греків Приазов'я – від рушників до одягу. От зібрали горіхіння, малесенькі букети, а вони такі запашні, ті квіточки. Оце вранці, а це ввечері. Бачите, інший колір. Вибачте, це за 200 років до імпресіоністів. У майстрині вже навіть є віддані шанувальники. Серед них Валерій Мироненко. Її вишивку він бачить не вперше. Ми з жінкою ходимо часто по виставкам, і оце цієї майстрині ми вже третій раз зустрічаємось. Зачепило, що ці праці ручної роботи вони неповторні. Вони чисто індивідуальні. Відвідала виставку пані Людмила Каплун. Вона переселенка з Бахмуту та також майстриня. Її експозиція по сусідству. Жінка каже, вражена талановитими роботами Олени Ласько. Майстер зробила цікаві, яскраві роботи. Це дуже клопітка робота. Вона мені дуже сподобалася. Я відчуваю душу майстерки, яку вона вложила в ці роботи. Культуру греків Приазов'я потрібно знати всім українцям, впевнена організаторка виставки Вікторія Паніна, як і культури усіх інших етносів, що проживають на території України. У нас в Україні дуже багато етносів, і нам потрібно пам'ятати про них, пам'ятати, знайомитися з їх культурою, розвивати цю культуру для того, щоб наша загальна спільна культура держави України була така, як вона і є, багатонаціональною, колоритною і дуже цікавою. Виставка триватиме до 19 квітня. Прийти познайомитись із вишивкою греків Приазов'я може кожен охочий. У будні дні – з 11 до 17 години. За адресою Старокозацька, 40Б. Ксенія Семененко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».